Петрова в першу чергу у центрі захисту. Чи не забув свою рідну позицію? Чи не забув основну позицію? І сьогодні проти нього Маріуш Левандовський та Костянтин Ярошенко. А з іншого боку, скільки тих похибок було у центрі захисту у Кирила Петрова і в Кривбасі, і в Говерлі. І, можливо, зараз, коли він повернеться нарешті на свою позицію рідну, і нарешті він і продемонструє той клас гри, якого ми від нього чекаємо. Ковпак був теж поруч із Будківським. Будківський, Олександр Ковпак, їхня взаємодія. Сьогодні цікавий момент, удар Будківський. Перший момент Севастополь втрачає. Атаки почались, атаки Севастополя почались. І вже на другій хвилині гольовий шанс. Ну, ти казав про взаємодію з Ковпаком, а Ковпак у цій ситуації грав центрального нападника. І тим складніше було лінії захисту Арсеналу втримати його. Ставлений пенальті, це зовсім менше. Ну, можливо, помічник бачив краще. Гол від Маріуша Левандовського, гол із пенальті. Помічник арбітра, можливо, саме з цим затримка в рішенні головного арбітра була викликана. 1-0 на користь Севастополя після реалізованого пенальті Маріушем Левандовським. Жодного шансу у боровика не було. Дуже спокійно капітан забив цей м'яч. І продовжується вдала для Севастополя статистика. Після того, як Геннадій Орбу очолив команду ВО, а потім головним. Головним після попереднього матчу чемпіонату він став. Севастополь забиває у кожному матчі, як мінімум, по голу. Ми не беремо до уваги Кубок України програний, ми беремо лише чемпіонат. Ну, Артем Кравець чекає передачі від партнерів. Лише один момент за його участю запам'ятався у першому таймі. Намагався він продемонструвати дриблінг, але не пройшов захисника. Все, що ми сьогодні побачили у виконанні талановитого все ж таки форварда київського Арсеналу. Шарпа випасовує на правий фланг Хомин. Побіг виправляти свої помилки, навіс від Хомина. І помилка від Федорєва, ледь не відлетів м'яч до Адії. Рикошет зараз міг зіграти за Адію. Адія чекав, таке враження чекав цього рикошету. Зверніть увагу, оскільки Адія от серед всіх футболістів групи атаки Арсенала постійно опиняється в тих місцях, де з'являються м'ячки. І удар! Який удар, поперечка! І добивання зараз може бути, і було добивання. Андрій Симоненко, прекрасний він м'яч забив Запорізькому Металургу в одному ще з попередніх турів. Хто ще міг так вдарити? Подивіться амплітуду руху м'яча. Праворуч, ліворуч, потім взагалі кудись пішов ліворуч. Я не розумію, я, мабуть, перечитаю сьогодні книжку з фізики. Симоненко вдарити аж звідти, але тим не менше він забив. І зараз теж удар дальній, черговий сейв Боровика. Хто на добиванні? Нікого з севастопольців. Адія. От оживився Севастополь і оживив, таке враження, за собою Арсенал. Неплях. Ще одна подача. Хороша подача Шапану. Уже в грі Ярошенко. Скільки таких моментів було, що після винесу арсенальцями м'яча він все одно залишається в ногах їхніх суперників. Зараз дійсно дуже жива атака Севастополя. Карноза в підсумку заробляє штрафний удар. Ну і мають встигнути його використати гості. Аж 3 хвилини додав арбітр. Раз на екваторі доданого арбітром часу Петров порушує правила на Карнозі. А це повторення удару. Нарешті дійшов м'яч подачами в карний майданчик. Подаватиме, ні, битиме Симоненко. Ось який кураж спіймав. Ну, зараз вже простіше за траєкторією удар вийшов Симоненка. Пролетів повз ворота м'яч, дивимося на повторі. Ну, молодці, не розлетілися футболісти стінки. Ну і статистика на ваших екранах. По володінню м'ячем, як не дивно, Арсенал виграє, але взагалі по грі, по ударах краще все ж таки Севастополь, і він виграє по рахунку. Арсенала на атаку Севастополя, відповідь зараз знову арсенальці. Передача від Кравця. Кравець силову боротьбу виграє, Адія. Адія проштовхує пуст двох, Адія прострілює, Адія! І можна було забивати зараз, можна було замикати, але десь кроку не вистачило. Ну це вже дійсно гольова атака у виконанні Арсеналу. Нічого подібного у першому таймі ми не бачимо. Активно Адія пройшов своїм флангом,
нарешті виконав зрячу передачу на партнера. Хомин іде вперед, знаходить партнера, удар, і ледь не забиває Максим Шацьких. Вибачте, Артем Кривець, звичайно, що. Який момент в центрального нападника Арсенала. Кривець зараз висловлює претензії до обох суддів, і головного, і того, що за воротами він був впевнений, тому що доторкнувся до м'яча Литовка, і такий дійсно. І такий дійсно Литовка відбив цей удар. Штрафний, виконання Арсенала на віс, і удар по воротах. Гольовий удар від Артема Кравця. До цього йшло. Чекався шансу. До цього йшло. Моменти Арсенала були один за одним. І третій момент, він стає гольовим. Третій момент стає результативним. Арсенал зрівнює. Хороший початок для канонірів другого тайму. І для нас хороший теж старт другого тайму в плані інтриги. А зовсім по-іншому. Зовсім по-іншому Арсенал зіграв у таймі другому. З'явилися моменти, з'явилася гра в атаці. І подивіться, зі стандарту, але тим не менш, після пасу Максима Шацьких Артем Кравець забиває. Тут не гра в атаці, тут просто провал. Тут просто провал футболістів, які не встежили за Кравцем. Важко з'ясувати, але на старті, в початковій фазі ривка. Зараз подача. Адія, можна бити. Там іде вперед, попереду Оржанов, попереду Аддія, пас на правий фланг, тут Герасимюк. Удар! 2-1 на користь Арсенала! Яка контратака вийшла? Шикарний гол, просто неймовірний м'яч. І хай Оржанов сам стояв, але як він зловив цей м'яч правою ногою. Дуже красномовний план колишній футболіст Арсенала Ковпак з незадоволеним обличчям на тлі. Радісних футболістів Арсенала. 15 хвилин, які перевернули все для Геннадія Орбу. 15 хвилин, які вивели Арсенал вперед, і які знову нагадали про матч проти Волині. Як Шарп розігнав цю атаку і вчасно віддав він пас, а Герасимюк як виклав м'яч на 11 просто метрів. На ногу Оржанову. Точно на 11 метрів. Як пенальті, тільки з льоту. Що набагато складніше. Чи пробивали ви коли-небудь пенальті з льоту? От Оржанов вдарив. І рахунок 2-1 на користь Арсенала. Ця 15-та хвилинка, приклад, певно, що такого футболу, який хоче бачити у своїй команді Юрій Бакал. У Мате так само завжди робить Романчук, а зараз вихід Вічнавича, Литовка. Останньої миті цей м'яч забирає. Віддає на Аржанова. Аржанов на Кравця. 3-1, Арсенал попереду. Адія. Адія зробив цей гол. Адія до останнього тягнув цю атаку. І, можливо, і не надто він зручно видав на Аржану. Але в останньому може відпоштовхувати м'яч вперед. Адія красень. Аржанов молодець. Мій Кравець паузу витримав. Гол прекрасний. От, подивіться. Все почалося от з цього фінта. За руку там трішечки потримали один одного з Кожановим. От дуже хороший був момент, вони щепилися руками з Денисом Кожановим. І ось тут момент, коли обманув Кравець Литовку. Офсайда там не було, з нашої точки загальної, такої, з якої ми бачимо власне футбол, було прекрасно видно, що затримався центральний захисник. Кравець витримав лінію. Там ігнорувати. Знаємо, ми часто тренери ігнорують флеш-інтерв'ю в разі незадоволеності результатом. Тому що все йде на користь Бакалова за його сценаріями. Хороші заміни. Юрій Бакалова, от зараз заміна Орбу може спрацювати. Кузнєцов. Кузнєцов відборовся. Кузнєцов міг зараз забивати, але заробив кутовий удар. Тут зараз якраз Шабанов залишив Кузнєцова, пішов допомагати у боротьбі з Ковпаком. Статистика на ваших екранах. Арсенал виграв з рахунком 3-1 і провів чудовий другий тайм. Цим і закінчуємо сьогоднішню трансляцію.